Новий рік не за горами. Закарпаття та гості краю вже активно готуються до головної святкової ночі року. Проте не варто забувати, це також і час підвищеного ризику, тим паче під час війни. Люди самі мають порядки підтримувати, а ті хай самі відпочивають. Ні, петарди не будемо, салюти не будемо. Ми приїхали з Києва тут трошки перепочити, тому хочеться спокою, миру і злагоди всій нашій Україні. Звісно, слідкувати за безпекою, щоб було все добре. Ми переселенці, так ми живемо в общагі, нічого не буде. Будемо з дітками сидіти в кімнаті, щоб була швидше перемога і поїхати додому. І більш нічого не хочеться. Правоохоронці посилять заходи безпеки на території Закарпаття під час новорічних свят. Мова про охорону публічного порядку та безпеку дорожнього руху. Будуть додатково створені автопатрулі, які будуть забезпечувати безпеку дорожнього руху і патрулювати всіми автошляхами, які у нас є, як і основними автомагістралями, а також між населеними пунктами на території області. Тому звертаю увагу учасників дорожнього руху на дотримання правил дорожнього руху, не вживати алкогольні напої під час керування транспортними засобами, оскільки свято є свято, але щоб ці наслідки не призвели до найгірших обставин. Поліцейські звертають увагу, продаж та використання піротехнічних засобів в Україні заборонені. І за це передбачена відповідальність. В першу чергу є як і продаж, а також є і дрібне хуліганство. Тому, дивлячись, на кого ми будемо притягувати до відповідальності. Тут у нас є, як для суб'єкта господарювання можемо притягнути до відповідальності за статтею 164 Кодексу України про адмінну відповідальність, а також можна притягнути безпосередньо особу, яка використовує ці піротехнічні засоби, можемо притягнути їх до дрібного хуліганства. Якщо будуть інші наслідки, то можна і притягнути ту особу, яка використовувала ці піротехнічні засоби, і до кримінальної відповідальності за хуліганство, дивлячись, які настануть в подальшому наслідки. Рейди поліціянти проводять регулярно, проте на час святкувань, у тому числі і в новорічну ніч, кількість патрулів збільшать. З моменту, як кажуть, введення в дію закону України про правовий режим воєнного стану не перебуває в посиленому заході, ми просто додатково, як кажуть, на 10-20% від тої кількості, яка у нас є, збільшуємо кількість нарядів, піших нарядів по містам. В принципі, вони щоденно і так заступають. Ну, в середньому у нас по області заступає 130 нарядів. Це як піших, так і автопатрулів. Ну, ми зараз посилюємо, тому буде збільшено до 180 такої кількості нарядів. Також правоохоронці нагадують, аби святкування пройшло без інцидентів та неприємностей, варто бути свідомими і дотримуватися правил та заходів безпеки.